Ситуація з рівнем захворюваності на COVID-19 стабілізується. Покращуються показники як з виявленням нових випадків, так і з завантаженістю лікарень. За минулий тиждень на 43% зменшилася кількість випадків, тобто майже із 5 тисяч, зараз більше 2700 випадків зафіксовано на протязі тижня. На 33% зменшилося навантаження кількості пацієнтів в стаціонарі. На протязі цього тижня, крім фактично неділі, фіксували щодня, кількість виписаних пацієнтів переважала над кількістю поступивших. Крім неділі, ну це зрозуміло, бо неділя – вихідний день, трохи більше поступлень, ніж виписаних. Наразі завантажено кожне третє ліжкомісце. 68% місць в лікарнях, забезпечених киснем, вільні. Також знизився рівень захворюваності серед дітей. На 128 дітей менше, порівнюючи з попереднім тижнем, зафіксовано. І це знову ж таки вказує за ефективність в превентивних мір, які були прийняті щодо дистанційного навчання, наприклад, до діточок. 95% із всіх виявлених дітей – це були, власне, діти шкільного віку. Превентивні методи допомогли запобігти стрімкому поширенню коронавірусної інфекції. Сьогодні рівень захворюваності дозволяє говорити про можливе пом'якшення карантинних обмежень. Динаміка захворювань вже спадає. Ми можемо вже фактично виходити з червоної зони, але це має бути рішення ТЕБ та НС, яке, я надіюсь, до кінця тижня воно буде вже проведено. І рішення буде прийнято, щоб нас вивести з червоної зони. За словами очільника краю, вчасно вжиті заходи допомогли втримати епідситуацію під контролем і зменшити навантаження на заклади охорони здоров'я.